Ми робимо в Одесі деякі заходи. Так, ці заходи називаються «Меридіан Одеса». І цього року ми проводимо в Одесі тримісячний фестиваль, який називається «Меридіан Одеса. Мистецьке літо 2016 у Зеленому театрі». Це такі 10 вікендів, на які ми запрошуємо наших отих, кого я там, без яких ми не можемо жити. І вони приїжджають і там читають вірші, співають пісні, водять хороводи. Цей фестиваль в Одесі проводиться під брендом «Meridian Чернівець», і ми вважаємо, що це така експансія на південь. Цього року «Meridian Чернівець» в Чернівцях відбудеться 9-11 вересня. Головна тема – 75 років трагедії Бабиного Яру. Ще раз прошу зауважити, дивувати будемо якісною поезією. Феєрверків, салютів не буде. Перепрошую. Чесно вам клянусь, один учасник 1000 євро коштує. Тому що переліт, переїзд, проживання, переклад віршів, оренда звуку, оренда локації, з ним ходити, його годувати, його ковбасити. Щороку до нас приїжджають, ну, 30-35 поетів дорослої сцени, 10-15 поетів молодіжної сцени. Ще приїжджають ті собаки з Жаданом, ті Карбідо з Андруховичем, ті діджеї. Коротше, десь так загалом, ну, я так, ну, так, загалом там людей 50, ну, нехай буде. Ні, їх більше, але, ну, умовно кажучи, 50 людей по 1000 євро. Чи, наприклад, там 40 по 1000, але ще там 30 по 500. Отож, прямі витрати на учасників приблизно 50 тисяч євро. Я не знаю, чи може хтось каже, ну, чи я щось, ну, чи може сказати, та ні, ти брешеш, ти, це не так. 50 тисяч євро прямих витрат. Плюс реклама, поїздки у Лейпциг, у Львів на форум видавців, де у нас свій зал, в Київ на книжковий арсенал, де у нас свій зал, інші місця. Це плюс-мінус десь 10 тисяч євро, чесно. Кожний фестиваль, наприклад, як був минулого року, коштує 75-80 тисяч євро. На фестиваль «Meridian Чернівець» в Чернівцях мені потрібно чернівецьких грошей 30 тисяч євро. Решту 50 ми знаходимо десь по сусеках. Без цього завжди є загроза закриття фестивалю чи переїзду. Якщо я не знайду постійного джерела фінансування, то щороку фестиваль під загрозою.